Цієї весни на строкову військову службу призвуть більше 14 тисяч громадян України. Це на 2,5 тисячі менше, ніж минулого року. Із Тетіївщини служити відправляться 18 юнаків. Їх, як завжди, урочисто проводжали керівники району, міста, громадські активісти, рідні та друзі. Минулої п'ятниці в Центрі позашкільної освіти наші призовники були основними героями свята. Для них гучні оплески, гарні слова та святковий концерт. Хочу вам подякувати все-таки за вашу свідомість, за ваше бажання нести службу в Збройних силах України, тому що самі бачите, що з цим зараз є проблеми, хоч ми маємо і майже військовий стан на території держави, але патріотичність ще не висказується в повній мірі. Тому хочеться побажати вам, щоб у вас дійсно була легка служба. Можливо, для вас, когось для вас, служба стане і професією військовослужбовець. На даний час все-таки Збройні сили нас привелися до порядку. Такі мають стан, як необхідно для несення оборони держави. Всього найкращого вам, гарної служби. Так потрібно, щоб хлопці, чоловіки захищали жінок, дружин, сестер і свою рідну землю в першу чергу. Тож набирайтеся військової справи, вчіться, слухайте своїх військових командирів, воно ніколи вам не буде лишнім, те, що вас там навчають. Трошки змужнієте, зрозумієте, яким треба бути мужчиною, підтягуйте свою фізичну силу, силу волі і духу, щоб наша земля завжди була вільна, щоб наша земля процвітала, держава розцвітала, щоб наше покоління гордилися нами, всіма хлопцями. Шановні призовники, служба в Збройних силах України – це почесний обов'язок кожної молодої людини. Пройшовши цей шлях, кожен юнак стає чоловіком. Тому бажаю вам впевненості в собі, міцного здоров'я, відмінної легкої служби. Ну і пам'ятайте, що вас чекають рідні дома. Хочу вам побажати, щоб ви стали справжніми фахівцями. Тобто, коли почалося АТО, ми стикнулися з тим, що фахівців у нас не вистачає. Ну, звичайно, хочу, щоб ви ніколи не узнали, що таке війна. А якщо, не дай Бог, прийдеться, то щоб рука ваша не дрогнула, і ви туди вийшли дійсно справжніми фахівцями, які можуть і повинні захистити свою державу, своїх рідних, своїх батьків, друзів. Традиційно, як і всі, моляться за своїх захисників, я також хочу побажати вам, щоб молитви ваших матерів, вони вас оберігали і вони вам допомагали. Ви ніколи не знали війни і поверталися додому живими. Також від голови благодійного фонду «Фортеця», від Олександра Борисовича Ференця, дозвольте вручити вам запашний коровай, хліб, яким завжди благословляли щасливу дорогу. І також вручити вам подаруночки. Заступник військового комісара майор Володимир Кряков зачитав указ президента про звільнення зі Збройних сил військовослужбовців, які відслужили встановлені строки, і про черговий призов громадян на дійсну військову службу. Як говорять у військовому комісаріаті, призовників спершу відправлять до навчального центру для здобуття військової спеціальності. Після підготовки їх розпреділятимуть у частини відповідно до потреб в тих чи інших військових професіях. До проведення АТО залучати військовослужбовців строкової служби заборонено, тож служитимуть на мирній території. За звичаєм українців, дівчата пов'язали хлопців стрічками на згадку про те, що їх чекають вдома, і як оберіг на легку службу і швидке повернення додому. Зворушливим було звернення до призовників мами одного із них Галини Журомської. Дорогі наші діти, сьогоднішній день від усіх батьків і від себе хочу вам побажати самого найкращого – здоров'я, щоб ви були міцними, такими мужніми, красивими, як ви зараз є, щоб служба вам прийшла як один день і швидко, скоренько вернули додому, щоб ви прислухалися до старшинства, з якими там зустрінетесь. І були такими мужніми, стриманими, гарними до кінця служби, швидко вернулись додому, не забували за батьків. Всього найкращого, діти! Майбутній солдат Владислав Михальчишин від усіх призовників
урочисто пообіцяв виправдати всі надії і сподівання земляків. Церемонію Божого благословіння звершив військовий капелан протоїрей отець В'ячеслав Ярмоленко – стиліженець. На закінчення заходу кожен призовник отримав подарунки на пам'ять від керівників району і міста та благодійного фонду «Фортеця». Я бажаю вам усім щастя, що прийшло ваш дід і нас.